Регіональні змагання з міні-футболу у розпалі. Сьогодні на футбольних полях Слов'янська, Миколаївки, Слов'янського та Олександрівського районів запеклій боротьбі доводять свою першість шкільні команди. Проходять змагання за підтримки громадської ініціативи «Наш регіон». Сьогодні проходять зональні соревнування тут, на території общеобразовательної школи номер 11. Участвують 4 команди – 18, 11 школа, 6 і педліцей. Щоб потрапити до фінальної стадії, команда повинна довести свою спроможність у відбіркових турах. Судді виявлять сильніших. Ці змагання не тільки пропаганда здорового способу життя, але й чудовий привід для юних футболістів виявити свій талант. Много тренуюсь, хожу на футбол, не пропускаю тренувок. Стараюся совершенствувати свою техніку. Вболівальники 11-ї школи впевнені, їхні футболісти – найкращі. Наша команда виграє, просто вбивають всі інші команди. Наші побіждають. Перший тайм виграли. Да, ми за них болеємо. Вболівальники з 11-ї школи не помилилися. Команда виграла у цьому турі і увійшла у фінал першості міста, який відбудеться 25 вересня. Потрапили до фіналу і команди 17-ї, 13-ї, 8-ї, 16-ї слов'янських шкіл і команда з Миколаївки. 30 вересня команда «Чемпіон Слов'янська» виборюватиме право змагатися за першість в регіоні.